У Чернігові незабаром з'явиться вулиця 1-ї танкової дивізії, Героїв Небесної Сотні, проспект Грушевського і сквер Магдебурзького права. Черговий пакет пропозицій, які виносяться на позачергову сесію міської ради, оприлюднили на засіданні комісії з питань міської топоніміки, охорони та збереження історико-культурного середовища Чернігова. Цього разу пропонують перейменувати 37 вулиць і провулків. В результаті сьогоднішньої розмови управління культури внесе сьогодні на моє ім'я проєкт рішення міської ради, я його включу на розгляд сесії. Я хотів це зробити до 24 лютого, символічно. І після цього ми починаємо роботу над наступним пакетом перейменування вулиць. Оскільки на попередній позачерговій сесії міської ради деякі депутати висловлювали пропозиції щодо перейменувань окремих вулиць, Олександр Ломако ініціював робочу зустріч, на яку запросили всіх зацікавлених у цьому процесі. Депутат Роман Резнік пропонував перейменувати вулицю генерала Білова на 1-ї танкової бригади. В нашому місті не повинна існувати вулиці радянських генералів. Такого генерала, як Белов. До речі, це, якщо я не помиляюсь, єдина вулиця в місті Чернігові. В Україні немає більш таких вулиць, які носять на ім'я цього генерала. Вулицю Белова ми можемо перейменувати на честь наших героїв з 1-ї танкової бригади. Саме ця бригада захищала наше місто. Члени комісії з питань топонімії також налаштовані на те, щоб вулиці і провулки Чернігова більше не носили імена радянських воєначальників. Генерал Білов і всі подібні генерали персонально, починаючи від командира полка і закінчуючи командуючими фронтами, персонально відповідальні за тотальну мобілізацію від 16, іноді 15 років до 50, і це так звана чорна піхота, коли людей от приходять на Чернігівщину, зразу вже всіх чоловіків, у кого є руки, ноги, голова, зразу відправляють на фронт. Це те ж саме, що зараз російський агресор робить на території Донецької, Луганської області, на території Криму. Ми вже це вивчили на сучасному матеріалі. Замість радянських топонімів, російських діячів і письменників – імена видатних українців. Приміром, вулицю 1 травня пропонують перейменувати на проспект Михайла Грушевського. І це добре, що назви видатних українців з'являтимуться не на околицях, а в центральних районах міста, зауважує журналіст Василь Чепурний. Де вулиці Лесі Українки, Панаса Мирного, Довженка, який наш земляк, Тичини, якого радянська влада не була проти, але запхали її бозна куди. Тобто треба повертати наших людей, повертати у центр міста і в центр свідомості. Виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови зауважив, що на перейменування вулиць у Чернігові з міського бюджету не виділяється жодної копійки, адже таблички на будинках не замінюються. До того ж, жити на вулиці 1-ї танкової бригади значно почесніше, ніж на 1 травня, додав Олександр Ломако. Перше, для людей жодних складностей, для бюджету жодних затрат. Але місто, яке так сильно постраждало від російської політики щодо України, особливо в березні, коли було зруйновано десятки, сотні навіть об'єктів, будинків, і, на жаль, загинуло мінімум 350 цивільних, все-таки це правильний процес, це стратегічне бачення міста. Займається місцева влада тим, чим має займатися, і відновленням міста, і соціальними програмами, і думаємо про розвиток. Учасники зустрічі обговорили кожний пункт з переліку назв, враховуючи думки і побажання мешканців вулиць, які провели обговорення. Депутати також збираються надати скверу біля міської ради назву «Сквер Магдебурзького права» і приурочити це до 400-річчя надання Чернігову Магдебурзького права. Це питання також включено в порядок денний сесії. Останнє слово за депутатами.